За 1000 кілометрів від рідної домівки, з якої змушені були виїхати через напад Росії, маріупольці, працівники Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь», готуються писати 22-й диктант національної єдності. Цьогорічна назва – «Твій дім». Розкажи мені про свій дім. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку. Жителька Маріуполя Катерина Тютюнникова пише диктант вперше на запрошення працівників «Я Маріуполь». Трохи нервувала, тому що в останній диктант писала ще у школі, а тут таке. Ну, цікаво було. Звичайно, спогади про дім якось такі не досить. Тому що дім зруйнований. П'ятий рік поспіль та вперше у Хмельницькому пише диктант працівниця центру «Я Маріуполь» Ірина. В тому місці, який надає відчуття дому, затишку, люди хмельничані, які намагаються зробити все, щоб ми відчували себе як вдома. Сам текст доволі цікавий. В цьому році він неймовірно чуттєвий і особливий. Він не такий, як всі, і саме символічний. Так, як вже сказали всі, що він є символічний. Символічний тому, що цей ланцюжок протинає всі кордони. Працівниця центру Валентина Чурікова пригадує, рік тому диктант писала на маріупольському телебаченні, де працювала журналісткою. Трішки на півгодинки призупинялася робота, і ми усі разом з колегами писали диктант. Текст, він такий цього року актуальний, а для нас, ну, мені, я вже його так на цитати розібрала, і ну, такий влучний про дім, про сховища. Я більше уявляла про ті події, коли там, що він став фортецею, про підвал. Оце я згадувала, коли писала. Зараз, каже Валентина, за 1000 кілометрів від дому в Хмельницькому маріупольці вірять, що зможуть повернутися додому. Диктант національної єдності українці писали 22-й раз. Диктант «Твій дім» написала українська письменниця Ірина Цілик. В прямому етері Суспільного читала народна артистка України Ада Роговцева. Текст диктанту оприлюднять на сайті Українського радіо 11 листопада. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.